Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна і про головні події вівторка дивіться просто зараз. Данина за власний дах. Українці мають сплачувати податок за надлишкові квадратні метри житла. Кришували бізнес, збирали общак та вимагали неіснуючі борги. У Кривому Розі заскочили на гарячому двох кримінальних ватажків. Працюють 24/7. Так оновлюють найдовшу вулицю Павлограда – Дніпровську. Вона – частина траси С3 і зварена, що з'єднає схід та захід країни. У Дніпрі готують до відкриття хоспісний центр. Там обладнали 33 сучасні палати на 50 пацієнтів. Змагалися із вітром. У Дніпрі фінішував Кубок України з вітрильного спорту, в якому взяли участь півсотні яхтсменів з різних регіонів. Про це та інше більш детально. Твориться історія. До України прибув оригінал Конституції Пилипа Орлика. Це сталося вперше за понад 300 років, повідомили в Офісі Президента. Документ під охороною у вантажівці привезли до Києва зі Швеції. Там Конституція зберігалася в Національному архіві. В українській столиці пам'ятку доправили на зберігання до Софії Київської. Там Конституцію зможуть побачити всі охочі вже від 16 серпня. Про це раніше повідомляв президент Володимир Зеленський. Глава держави виступив із такою ініціативою до святкування 30-ї річниці Незалежності. Переговори зі шведською стороною вело українське МЗС. Конституцію Пилипа Орлика ухвалили на зборах козацтва у квітні 1710 року. Реальної сили документ не набув, але увійшов в історію як оригінальна правова пам'ятка. Документ заклав основу демократії і державності в Україні. Кришували бізнес, збирали общак та вимагали неіснуючі борги. На Дніпропетровщині СБУ спільно з Нацполіцією і прокуратурою заскочили на гарячому двох кримінальних ватажків. Один з них засуджений до довічного ув'язнення, відбував покарання у колонії Кривого Рогу і там займався незаконними справами. Інший був на волі, але також не був законослухняним. Затримали правоохоронці і поплічників кримінальних авторитетів. У чому їх звинувачують та яке покарання світить деталі у Вікторії Вахрушиної. Криворізький підприємець взяв у борг 10 тисяч зелених, але кредиторка вирішила стягнути гроші раніше і звернулася до кримінального авторитета. Його поплічники залякували потерпілого, погрожували фізичною розправою та вимагали вже не 10, а 30 тисяч. Чотирьох активних членів злочинного угруповання та їхнього ватажка затримали під час спецоперації. Обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, крім одного з яких суд відправив на домашній арешт, але вже сьогодні нам подано апеляційну скаргу з метою відстояти позицію, що вказаній особі необхідно лише запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідчі з'ясували, зловмисників неодноразово притягували до кримінальної відповідальності за вчинення особливо тяжких злочинів. Під час обшуків в їхніх помешканнях правоохоронці вилучили великі суми грошей, вогнепальну зброю та паспорти іноземних держав. Очолював угруповання «Кримінальний авторитет», який вже понад 10 років відомий у кримінальних колах як «смотрящий за містом». За попередніми даними слідства, зловмисники спеціалізувалися на кришуванні бізнесу, збиранні общака і вимаганні неіснуючих боргів. У разі відмови боржників сплачувати за зобов'язаннями, до них застосовувалася тактика залякувань. Ще одного кримінального ватажка правоохоронці заскочили на гарячому в тюрмі Кривого Рогу. За свої злочини він відбував там довічне ув'язнення за вбивство. Зараз 55-річного чоловіка підозрюють у вимаганні грошей, організації азартних ігор та збиранні грошей до так званого злодійського общака. Здійснював примушування засуджених до прийняття участі в азартних іграх на гроші. З числа засуджених призначив собі довірених осіб, які виконували його вказівки. За результатами проведення слідчих розшукових дій нам вдалося задокументувати та зібрати достатньо доказів відносно вказаного авторитета та його встановлення та поширення злочинного впливу у виправній колонії. Правоохоронці провели 6 обшуків та вилучили чимало доказів незаконної діяльності кримінального ватажка. Зокрема, знайшли чернові записи, банківські картки, на які надходили гроші, мобільні телефони, сім-карти та наркотики. За вчинення вказаного кримінального правопорушення
а саме поширення злочинного впливу передбачено покарання у вигляді від 9 до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна або безстрокове, тобто особливо тяжкий злочин. Кримінальному ватажку повідомили про підозру. Зараз слідчі встановлюють всі обставини. Вірогідно, зловмисника переведуть до іншої виправної установи. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Три кримінальні провадження відкрила поліція за фактом загибелі 9-річного хлопчика в аквапарку Дніпра. Про це повідомили у Дніпровському районному управлінні поліції. Слідчі розслідують справу за трьома статтями Кримінального кодексу – нещасний випадок, службова недбалість та злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною. Нагадаємо, трагедія сталася 8 серпня. У дорослому басейні розважального комплексу на житловому масиві «Перемога» потонула дитина. Попередньо встановлено, що хлопчик відпочивав разом з матір'ю та хрещеним. Дитину у воді побачив рятувальник та почав надавати домедичну допомогу. Однак врятувати постраждалого не вдалося. Майже 700 тисяч гривень. Стільки зміг би заробити наркофермер із Кам'янського. На присадибній ділянці 61-річного місцевого жителя правоохоронці знищили грядки елітних сортів конопель. Для гарної врожайності ділок навіть обладнав плантацію системою поливу. А під час обшуку у помешканні підозрюваного поліцейські вилучили 3 кілограми канабісу. Все направили на експертизу. Поліція відкрила кримінальне провадження. Зловмиснику повідомили про підозру. Наразі слідство триває. На сторожі порядку. На Дніпропетровщині стартував сезон полювання на пернату дичину. Тож правоохоронці і представники лісового та мисливського господарства пішли в рейди. Перевіряють у мисливців дозвільні документи, контролюють дотримання правил безпеки і норм відстрілу на водосховищах, прибережних зонах Дніпра та Самари. За 2 дні перевірили понад 50 плавзасобів. Задокументували кілька порушень правил полювання та виявили чоловіка, який керував човном на підпитку. У поліції кажуть, мисливський сезон триватиме ще кілька місяців, тож закликають любителів полювання дотримуватися закону. Данина за власний дах. Українці мають сплачувати податок за надлишкові метри житла. Йдеться про квартири площею понад 60 квадратних метрів та будинки більше за 120 квадратів. Експерти кажуть, в оподаткуванні зайвих квадратних метрів є чимало нюансів. Через цей податок навіть може здорожчати житло. Подробиці у нашої Лади Донець. Що хрущовка, що новобудова – байдуже. Якщо площа житла перевищує 60 або 120 квадратів, доведеться платити податок. Ця квартира у середмісті Дніпра виставлена на продаж і коштує 3 мільйони гривень. Тим, хто її придбає, щорічно доведеться платити кілька тисяч гривень податку. Загальний метраж тут 120 метрів. І в нас зайвих 60 метрів. І тому за цю квартиру треба сплачувати податок біля 5 тисяч гривень на рік. А ця квартира на лівому березі у новобудові. За надлишкові квадрати власникам доведеться сплатити. Вийде майже 2 тисячі. Цій квартирі 85 метрів. І тут має бути податок на рухомість, тому що зайвих 25 метрів. Обидві квартири автоматично потрапляють до житла з надлишковими квадратними метрами. Це фізичні особи, юридичні особи, а також нерезиденти. Площа житла у власності, яких перевищує для квартир 60 квадратних метрів, для будинків 120 квадратних метрів і для смішаного типу нерухомості 180 квадратних метрів. За правилами, власники такого житла мають отримати квитанцію від податкової. Якщо її немає, то звернутися до податкового органу за місцем реєстрації, щоб уникнути штрафів. Але на практиці, каже експерт з нерухомості Сергій Логутенко, не все так просто. Більшість житла внесена у архіви місцевих БТІ, а дані почали оцифровувати лише з 2014 року. В реєстрі інформації про цю нерухомість немає. І тому податок люди не сплачують. Система не дивиться на конкретні питання, які пов'язані з володінням нерухомості. Вона не дивиться на те, яка якість нерухомості. Вона не дивиться на те, що це різні міста України. Вона не дивиться, хто співвласники.
Щоб розрахувати розмір податку, надлишкову площу множить на ставку податку. Щоб визначити ставку податку, треба мінімальну зарплату помножити на індивідуальний коефіцієнт. У кожного міста він свій і встановлюють його місцеві органи влади. У Дніпрі це 1,5%. Тобто, якщо ми кажемо, яким чином розраховується податок у Дніпрі на сьогоднішній день, то це 1,5% помножені на... Беремо мінімальну заробітну плату на 1 січня 2020 року, бо ми зараз нараховуємо податок за 2020 рік. Мінімальна заробітна плата в нас складала 4,723, помножуємо на 1,5%, отримуємо 70 гривень 85 копійок. За прогнозами експертів, через податок на нерухомість ціни на житло зростуть. Здорожчання очікується і на первинному, і на вторинному ринках. На даний момент ціни ростуть на постройку, новостроя, там на матеріали, на железо, на бетон, то ще плюс, от, в зв'язку з цим законом мені теж виріс. І 30-40% це вполне мінімальний рост, який може пройти. Податок не поширюватиметься на ДИТ, будинки та навчальні заклади, нерухомість, яка належить багатодітним або прийомним сім'ям, нерухомість непридатну для життя, державні або комунальні заклади для оздоровлення дітей, а також об'єкти нерухомості, які у власності релігійних організацій. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Працюють в режимі 24/7. Так оновлюють найдовшу вулицю Павлограда – Дніпровську. Вночі дорожники кладуть асфальт, аби не заважати руху транспорту. Вдень встановлюють нові бордюри. Зараз на дорозі у розпалі фрезерування. Дорожники зняли понад 6 кілометрів зношеного дорожнього одягу і поклали більше як 4 кілометри першого шару асфальтобетону. Незабаром почнуть влаштовувати фінішний. Загалом покриття буде завтовшки 17 сантиметрів. А ще на трасі замінять водопропускні колодязі та дощоприймачі. Для людей з інвалідністю укладуть тактильну плитку. Вулиця Дніпровська починається на в'їзді в Павлоград, а закінчується на виїзді. Її довжина – 12,5 кілометрів. Нині на об'єкті працюють більш ніж півсотні дорожників та 35 одиниць техніки. Хороше діло, затіяли, потрібно побільше би такого. Це ж центральна вулиця. Надо, щоб хороша була, не така нагрузка буде, машини швидше будуть рухатися. Була дорога хороша. Ну, як, час іде, все треба ремонтувати. Дуже швидко, ну вони ж 24 години працюють. Останній ремонт вулиці Дніпровська проходив майже 1,5 десятка років тому. Після завершення ремонтних робіт вона стане частиною траси М-30 Стрий-Ізварине дороги Єдності, якою загальна протяжність на цей час майже 1400 кілометрів і 300 кілометрів проходитиме дорогами Дніпропетровщини. 7 вступників на одне місце льотчика та моряка. Такий конкурс був цьогоріч до військових вишів. До різних закладів України вступили понад 200 абітурієнтів Дніпропетровщини. Це на 50 вступників більше, ніж торік. До того ж, цьогоріч дівчат було вдвічі більше, ніж зазвичай. Більшість абітурієнтів віддали перевагу Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного та військовій академії в Одесі. Найпопулярніші серед вступників – сили спецоперації, десантно-штурмові війська і морська піхота. У Дніпрі ж на військову кафедру Національного університету транспорту поступили курсанти, які потім поповнять лави спецслужби транспорту. Окрім академій та інститутів, понад 50 абітурієнтів вступили й до військових коледжів. Після закінчення вони зможуть вступити на третій курс військових вишів. Що всі 100% випускників будуть працевлаштовані. І не десь на якісь незрозумілі спеціальності, а тільки 100% за своїм фахом, на який вони навчались. І звісно, що це ж уже перейти, якщо до контрактної служби, то це 100% забезпечення їх всіма соціальним пакетом військовослужбовців, проживання безкоштовне, грошове забезпечення на високому рівні, ну і звичайно, що безкоштовна медицина, ну і таке інше, санаторно-курортне лікування.
подовжать щонайменше на 2 місяці. Адаптивний карантин в Україні МОЗ пропонує подовжити до листопада. З цією ініціативою звертатимуться до Кабміну. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, зараз карантин діє до кінця серпня. Але з урахуванням епідситуації, яка спостерігається в європейському регіоні, в Україні також необхідно вжити заходів щодо майбутнього навчального року. Якщо ситуація залишатиметься як зараз, то освітній процес почнеться без будь-яких додаткових обмежень. У разі погіршення епідситуації працюватимуть лише ті школи, де будуть вакциновані більш як 80% працівників. Ляшко зазначив, зараз лише в декількох регіонах імунізовано понад 50% освітян. З приводу масової вакцинації дітей старше 12 років, то це питання ще вивчають. Водночас ситуація із захворюваністю на коронавірус в Україні погіршується. У 3 регіонах перевищено один з епідпоказників – рівень госпіталізацій. Про це свідчать дані МОЗ. Зокрема, в Одеській області 2 дні поспіль показник динаміки ушпиталення хворих на COVID-19 на високому рівні. За останніми даними, він майже 55%. Як відомо, норма не більш ніж 50%. Хоча попри ці дані, усі регіони України поки знаходяться у зеленій карантинній зоні. Понад 810 тисяч. Стільки електронних рецептів за програмою «Доступні ліки» уже виписали цьогоріч мешканцям Дніпропетровщини. Необхідні препарати вони отримували безкоштовно або зі знижкою. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, у переліку доступних ліків понад 250 найменувань. Вони для людей із серцево-судинними захворюваннями, діабетом 2-го типу та бронхіальною астмою. Необхідні ліки можна отримати безоплатно у майже 800 аптеках регіону. Для цього потрібно мати рецепт від лікаря. Скошують, оприскують, а вона росте. У Дніпрі розказали, куди звертатися, щоб позбутися амброзії. Рослина у сезон цвітіння стає справжнім випробуванням для алергіків. Побачити бур'ян можна в парках, дворах і серед клумб. Фахівці нагадують, якщо помітили зарості, звертайтеся до департаменту благоустрою або управління охорони навколишнього середовища міськради. Посадовцям можна також направити електронне звернення або зателефонувати на гарячу лінію. Якщо амброзія квітне неподалік торгових павільйонів, то за відповідальність за її ліквідацію в радіусі 10 метрів несе підприємець. Несвоєчасне скошування трави – порушення. Штраф від 340 до 1700 гривень. Суму визначає спеціальна комісія. На сьогодні інспекція з питань благоустрою міськради склала вже 75 адмінпротоколів. Якщо побачили щось там, борщовик, чи побачили амброзію, чи ви бачите, що десь дуже брудно, написали на ім'я або управління з охорони навколишнього середовища, або на управління, що займається інфраструктурою міста, і відповідно будете мати не зразу, не прямо там через 3 дні, але в рамках 30-денного звернення будете мати результат якийсь. Якщо ні, то тоді повторно. Єдине в області. У Дніпрі капітально відремонтували хоспісне відділення 16-ї лікарні. Там замінили комунікації, дах, підлогу та вікна. Укріпили фундамент та оздобили фасад. Для хворих обладнали 33 сучасні палати. Загалом тут зможуть розміститися 50 пацієнтів. На це з обласного бюджету витратили 123 мільйони гривень. Вкладає кошти і Дніпро. За муніципальною програмою надання допомоги паліативним хворим на 2022-2026 роки виділили 42 мільйони гривень. Ці гроші підуть на оплату роботи 4 виїзних бригад, які опікуватимуться невилікованими пацієнтами вдома. Також медиків забезпечуватимуть ліками, знеболювальними та засобами гігієни. Таких людей у місті понад 2,5 тисячі. Одно- та двомісні палати, обладнані відеоспостереженням, пожежною сигналізацією, системою сповіщення. Також у кожній палаті є санвузол та душова, які пристосовані для людей з інвалідністю. Окрім палат, в центрі планується перев'язувальна лабораторія, фізіотерапевтичні процедури, а також рентген-кабінет. В цьому хоспісі на
В рамках програми на стаціонарну допомогу також виділяються кошти. В 2021 році на це передбачено 1,3 мільйона гривень. Це забезпечення лікарськими засобами, знеболенням та технічними засобами. «Безвіз» – відомий музичний фестиваль відбудеться у Дніпрі в офлайн-форматі. Фестиваль триватиме 3 дні – з 13 по 15 серпня на Монастирському острові. Цього разу там облаштують 3 сцени, одна з яких – нічна. Серед заявлених виконавців і гуртів – «Жадан і собаки», Павло Зібров, Іван Дорн, Христина Соловій, Антитіла та «Танок на Майдані Конго». Також організатори облаштують фудкорт, дитячу зону, екстрим-парк та розважальну локацію з майстер-класами. Крім цього, на фесті працюватиме кемпінгове містечко. Там гості фестивалю зможуть мешкати усі три дні. Вхід на фестиваль за квитками. Найспортивніша громада. На Дніпропетровщині фінішувала 3-я спартакіада серед спортивних команд ОТГ. Загалом у відбіркових турах взяли участь 34 збірні. У фіналі, який пройшов на стадіоні у Петриківці, змагалася 21 команда. Спортсмени виборювали командну та особисту першість у 7 видах спорту – волейболі, мініфутболі, настільному тенісі, шахах, шашках, дарці та гірьовому спорті. У трійку лідерів загального заліку потрапили Покровська, Слобожанська та Магдалинівська громади. Покровці-переможці представлятимуть Дніпропетровщину у фіналі всеукраїнських змагань. Вони відбудуться наприкінці серпня у Скадовську. За участь даже багато нових громад, скажімо так, і Новопавлівка, яка прийняла зональні змагання на такому високому рівні, що це треба повчитися ще іншим, як переводити змагання в себе, як організовувати їх. Да, десь команди 10 нових. На цей раз ми дали вибір громаді, в яких видах спорту той приймає участь. Тому сьогодні буде і рекордна кількість і учасників, і команд. Змагалися із вітром. У Дніпрі фінішував Кубок України з вітрильного спорту. Його присвятили 30-річчю незалежності України. 4 дні в акваторії Дніпра півсотні спортсменів з різних регіонів змагалися у 5 видах олімпійських яхт. За результатами турніру визначили склад юніорської збірної України, яка наприкінці серпня поїде до Польщі на чемпіонат світу. За яхтсменами спостерігав наш В'ячеслав Куліш. В першому класі яхт «Лазер Стандарт» фінішував 17-річний майстер спорту України з Одеси Оскар Мадоніч. За результатами 2 гонок він переміг усіх своїх суперників. Найголовніше, сказав на фініші спортсмен, гарно стартувати та спіймати попутний вітер. Для початку потрібно взяти хорошо старт. Старт завжди ставить відносно вітру, відносно першого знака. І важливо дуже бути ближче до стартової лінії, щоб раніше стартанути. Виграти лавіровку, ну, тобто бути в той стороні, откуда прийде вітер. А у класі «Лазер Радіал» серед жінок перше місце виборола дніпрянка Софія Науменко. Яхтсменка зізнається, на домашніх перегонах більше боролася із погодними умовами, аніж із суперницями. Сьогодні боролися з слабким вітром і з дуже сильним течением. Тобто нас уносило течением. Ми намагалися тримати хоча б на місці і продвинутися вперед. Абсолютну перемогу у класі вітродошок здобули спортсмени з Тернополя. У чоловіків чемпіоном став 24-річний Мар'ян Воловець. Досвідчений спортсмен зізнається, задоволений своїм виступом. Ціль була приїхати, показати, скажімо так, майстер-клас, з чим я успішно справився, зайняв перше місце. Погодні умови мінялись на протязі дня. Скоріше це, що чуть-чуть на початку був слабенький вітер, а далі чуть усилювався. Тобто треба було чуть там піднастроювати парус. Серед жінок у цьому класі перемогу святкувала 15-річна тернопільчанка Аліна Ніжегородова. Дівчина розповідає, вперше стала на дошку у 5 років і одразу закохалася у цей вид спорту. Щось у мені перемкнулося і я також захотіла змагатися, також захотіла відчувати цей кайф, цей вітер своїм обличчям, відчувати хвилі. Водночас срібним призером Кубку України у класі «Яхт Фін» став дніпрянин Олександр Гусенко. Проте головні старти ще попереду, говорить спортсмен. От у нас для нас це виходить перша регата в цьому році, якби тренувальна. У нас в сентябрі планується в класі «Фін» майстерс, європейський майстерс в Венгрії. Тому зараз кожен старт – це своєобразна підготовка до чемпіонату Європи.
Загалом всеукраїнський турнір з вітрильного спорту зібрав 50 найкращих спортсменів з різних областей України. На акваторії Дніпра вони змагалися у 5 олімпійських видах яхт. Змагання з вітрильного спорту підсумковуються за результатами усіх перегонів за лінійною системою. Тому до останнього перегону залишається інтрига. Змагання у Дніпрі стали відбором юніорської збірної України на чемпіонат світу з вітрильного спорту. Він відбудеться наприкінці серпня у Польщі. Дорослі ж спортсмени готуватимуться до чемпіонату України. Він стартує 15 вересня у Маріуполі. В'ячеслав Куліш, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Повернула позиції. Українська тенісистка Еліна Світоліна посіла 5-те місце в рейтингу Всесвітньої жіночої тенісної асоціації. Вона лідерка за тривалістю перебування в топ-10 кращих тенісисток світу. У першій десятці Світоліна знаходиться 200 тижнів з травня 2017 року. Раніше лідерство було в румунської спортсменки Сімони Халеп. Вона протрималася в топ-10 373 тижні. Але після оновлення даних тенісистка опинилася лише на 11-й позиції. Перше місце нині в австралійки Ешлі Барті. На цьому у мене все. Бажаю вам якомога більше перемог. Та нехай вітер вдачі наповнює ваші вітрила. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети можна переглянути в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Та якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 12 34 854. Залишайтесь з відкритим та нехай щастить!